ви дивитесь «Чорний і білий» в ефірі «Західнет» 24-го каналу. Життя кольорове, але правда немає відтінків. Мене звати Андрій Дрозда. Сьогодні, як завжди, коротко і відверто обговоримо найважливіші теми, новини і події п'ятниці 29 жовтня у Львові. Вже завтра у Львові починають діяти обмеження червоної зони. Чи готові львів'яни до запровадження локдауну? І як довго триватиме жорсткий карантин у нашому місті? Запитаємо у першого заступника мера Львова Андрія Москаленка. Суд заборонив зятеві Богдана Дубневича продавати ділянку, де мають збудувати нову львівську вулицю Вернадського. Дізнаємось, як розвивається цей земельний конфлікт між Дубневичами і громадою Львова. Козицький, Козловський і Палиця нарощують присутність у медійному просторі Львівщини. Їхні телеканали отримали ліцензії на цифрове мовлення на території нашого регіону. З'ясуємо, для чого місцеві багатії інвестують гроші в телевізор. Тож відзавтра на Львівщині запроваджують червону зону карантину. В нашому регіоні перевищені декілька ключових показників поширення коронавірусу, а саме терміни госпіталізації, завантаженості ліжко-місць і кисневозалежних пацієнтів, а також добова кількість виявлених нових випадків. Детально про всі обмеження, яких треба буде дотримуватися, ми вже розповідали. Вакцинованим львів'янам пережити цей локдаун буде цього разу значно легше. А от ті, хто не вакциновані від ковіду, мають всі шанси провести карантин у лікарні, оскільки 90% і більше пацієнтів саме із важким перебігом захворювання не мають щеплень. Цього тижня показники нових випадків госпіталізації зростали кожного дня. От в понеділок після вихідних позитивних ПЛР-тестів зафіксували менше як 900, але вже наступного дня, у вівторок, було понад 1100 випадків, у середу і четвер – близько 1500 нових інфікованих, а вже сьогодні зранку – 1700 нових випадків. А ось як змінювалася кількість госпіталізованих із ковідом у міських лікарнях Львова. 882 пацієнти було в понеділок, вівторок їхня кількість зросла на 15 осіб. Невелику позитивну динаміку зафіксували в середу, але далі стрибок на більше як 140 нових пацієнтів за добу. Вчора у лікарнях міста було більше 900 пацієнтів із коронавірусом. І про те, як приймали рішення про примусовий суворий карантин у Львові вже відзавтра, ми зараз запитаємо у першого заступника міського голови Львова Андрія Москаленка. Пане Андрію, ви в масці сьогодні в студії, я так бачу. Я вакцинований, до речі, повністю двома я дозами. Також. Тоді це такий символічний жест, я так розумію, так? Насправді, дотримання маскового режиму в місцях масового скупчення людей – це важливо, тому важливо, щоб якомога більше ми носили маску, тому що ми не знаємо, де вона нам точно знадобиться. Де це спрацює? Отже, ці політики і на такі трюки йдуть, щоб людей переконати поводитися у рамках… То було б добре, якби всі політики носили маску. Так? Ну, я не заперечую, дійсно, я згоден. Краще би всі політики в Україні носили маску завжди. Отож, на які фактори і обставини ви звертали увагу цього разу, коли приймали рішення і визначали умови цього чергового суворого локдауну? Навесні ми пережили один, зараз ще один. І було зрозуміло, що, можливо, частина людей вже психологічно втомилися, не готові до нових локдаунів. Власне, вчора міською комісією ТБНС було прийнято рішення про переведення Львова завтра в червону зону. Плюс ряд додаткових обмежень. Чому таке рішення? Тому що динаміка захворювання сьогодні є дуже складною, дуже високою, понад 900 хворих в наших міських закладах. Специфіка полягає в тому, що фактично, якщо така динаміка буде зберігатися, і ми розуміємо, що сьогодні в лікарню потрапляють важкі хворі, так не було під час попередньої хвилі, тому що людина могла попасти з негативною, там з позитивним тестом, з КТ, тепер вона не встигає навіть цього зробити, одразу потрапляючи, в тому числі, в реанімацію. Тому потрібно обмежувати кількість контактів, тому що якщо цього не зробити, то реально за тиждень часу може не вистачати для важких хворих вже фактично ліжок з кисневою підтримкою, з реанімаційним втручанням. Тому сьогодні важливо розірвати цей ланцюжок. Тому ми прийняли дуже жорсткі рішення. Ми цілий день сьогодні, вчора, позавчора спілкуємося з бізнесом, щоб це спрацювало, і відзавтра це буде впроваджено. А як це спілкування минає? Тому що я, в принципі, моніторячи соцмережі, бачу багато таких настроїв протестних. Ну, зокрема, батьки школярів молодших шкіл запитують, чому дитсадки працюють, а перші класи вже не можуть навчатися. Яка тут різниця? Навіть в кількох навчальних закладах батьки там в понеділок готові приходити на акції протесту
під біля будівель навчальних закладів і там вимагати відновлення навчання. Ми щодня спілкуємося із закладами, із приватними, і міськими. Чому такі обмеження до дітей? Тому що ця хвиля показує велику кількість захворювань серед дітей, зокрема. Це можна присвідчитись, побачивши, що навіть в Охматдиті відкриті нові відділення. Лікарня на Орлика, там є багато батьків з дітьми, з пневмоніями в тому числі. Понад 200 учнів в школах, це тих, яких лише зафіксовано, виявлено коронавірус. І насправді динаміка продовжує зростати. І діти так справді легше переносять, але вони є дуже великими комунікаторами. І є велика загроза, власне, їхнього інфікування, тому нам потрібно розірвати цей ланцюг. І ми прийняли дуже складне рішення, тобто секції, гуртки, початкова і старша школа в найближчих два тижні буде навчатися дистанційно. Дитячі садки поки що працюють, дитячі садки не розглядають. Хоча, можна сказати, наприклад, два садки, ще, здається, вчора, вони пішли на ізоляцію, тому що, власне, було виявлено, працівники виявили коронавірус. Гаразд, а як будете реагувати на можливі от в понеділок такі акції, якщо батьки прийдуть? Бо ми нас вже повідомляли, що, наприклад, на Полюя, школа радості, там якийсь один клас чи декілька батьки готові. Я щойно завершив спілкуватися з одним закладом, з батьками спілкувався півгодини тому, розумію, що сьогодні ввечері, завтра буду мати спілкування. Ну, в цій ситуації, які є, ми маємо розуміти, що яка ціна цих обмежень. Цих обмежень може не бути, але це ціна людського життя. Тобто вчора померло 16 людей. Я обійшов все ковідне відділення, я бачу, в яких умовах працюють лікарі. І якщо сьогодні так багато потрапляє, ну, ви знаєте, не так не багато, а критично багато тих, хто потрапляється, є невакциновані. 95% людей. І так справді ці обмеження йдуть за рахунок того, що в нас немає колективного імунітету, в нас немає 80% вакцинованих. Першою дозою в нас вакциновано близько 44%. Другою, двома дозами, близько 30%. Якщо буде 80%, зрозуміло, що це створює колективний імунітет. Що ще місто може зробити для того, щоб переконати львів'ян вакцинуватися? Вже відкриваються нові центри вакцинації. Яка там ситуація, наприклад, на залізничному вокзалі, в головній пошті вже можна вакцинуватися? Там черги є? Є попит на це? Чи зовсім навпаки? Я думаю, що завтрашнього дня ми будемо фіксувати знову збільшений попит, тому що по факту можуть працювати лише ті заклади, які мають вакцинацію. Відвідувати можна буде лише заклад громадського харчування, чи, наприклад, непродуктові магазини, чи заклади теж лише з вакцинацією або негативним тестом. Тому я думаю, що сплеск буде, і тут треба пояснювати, для чого цей сплеск нам потрібно, щоб люди провакцинувалися, тому що за два тижні чи за місяць ситуація не завершиться. Так, може спасти хвиля, якщо ми будемо дотримуватися всіх обмежень, і ми зможемо частково повернутися до звичного режиму життя. Але нема гарантії, що за місяць коронавірус. Тому важливо вакцинуватися, щоб бути надалі захищеним, бо та людина, яка вакцинована, вона, якщо і захворіває, то вона переносить набагато легше хворобу. Є питання щодо закладів культури. В нас же ж Львів, культурна столиця, завжди була особлива увага, особливо останнім часом, до цієї сфери, до галерей, музеїв, інших там концертних залів, органного залу, інших закладів культури, які є так якби візитівкою нашого міста. І тут раптом їх зачиняють на час карантину. Ресторанам можна половину посадкових місць, якщо вакцинований персонал і відвідувачі, а галереям і музеям не можна. Чому так? Дивіться, насправді нам треба, якщо говорити відверто, якщо динаміка не зміниться, то повний локдаун, про який ми заявляли, він може відбутися. На це можуть, станом на сьогодні, є всі підстави. Ми прийняли рішення йти поступово, тому було обмежено ряд, зокрема, напрямків. Тому мова йде про те, що заборонено прийняття відвідувачів в закладах культури. Тому що, наприклад, там в опері може бути там, скільки 300, 400, 500 людей. Це є велике скупчення людей. В інших установах це важливо сьогодні на два тижні відмовитися від цього, заради того, щоб за два тижні можна було повернутися. Листопад завжди був таким, навіть якщо говорити там, чи про туристичний сезон, чи про, навіть з точки зору сфери послуг, нижчий сезон. Грудень завжди був вищим. І тому, маючи змогу сьогодні обмежень, ми зможемо в грудні, я сподіваюся, якщо ми дотримуємося всіх карантинних обмежень, спаде хвиля повернутися до більш звичного життя. Це крок на випередження. Зараз перечекаємо, а вже в такий високий сезон, коли туристів багато, може буде легше з епідемічною ситуацією відновимо. Так? Це буде видно за два тижні. Тому всі обмеження зараз прийняті, власне, на два тижні. Складні, болючі, але це обмеження. Тобто не йде поки що мова, що це аж до свят, до кінця грудня, а там побачимо. Мова йде наразі про два тижні. Зрозуміло.
Про заклади, які принципово порушують. В нас, ми висвітлювали, наприклад, одну історію на площі Старий Ринок, коли зайшла моніторингова група, зробила зауваження і адмінпротокол склала поліція щодо того, що не в масках персонал, це одна з крамничок веганських продуктів. І в них принципова позиція бути такими ковід-дисидентами, тобто заперечувати небезпеку ковіду, не вважають ці люди, що їм потрібно вакцинуватися, власники цієї крамнички. І вони ніби потрапили на наступний день у перелік тих, хто має припинити діяльність, зачинитися, але не зробили цього. Ви також писали про один з нічних клубів Львова, Малєвіч і так далі. Що будете робити з такими... Ну, принциповими, хронічними рецидивістами, які порушують. Ну, в першу чергу, потрібно пояснювати, чому ми робимо обмеження. Щойно ми завершили комісію, і теж було закрито ряд закладів. Натомість два заклади було відкрито, тому що вони виправили ситуацію з вакцинацією. Дуже дякую тим, хто розуміють, для чого це відбувається. Ряд закладів отримали попередження, ті, по яких навіть вчора публічно фіксувалися ті чи інші порушення. Ми будемо такі заклади припиняти господарську діяльність спільно з поліцією, продслужбою та моніторинговими групами. Власне, що цей заклад продовжив роботу, тому було дано додаткові приписи, відповідно, що складаються протоколи. Я думаю, що згідно чинного законодавства до таких закладів, які порушують, будуть вчинятися всі дії. Від завтра починають працювати в посиленому режимі моніторингової групи. Вони будуть працювати до першої ночі, тобто в три зміни буде збільшено ряд людей, тому... Але головне завдання, ми пояснюємо, для чого це робиться. Сьогодні ситуація, давайте далеко не ходити, кілометр-два, в будь-якому радіусі знаходиться 8 лікарня, лікарня швидкої допомоги. Ну, щоб зрозуміти ситуацію, просто потрібно під'їхати, подивитися, як часто під'їжджають автомобілі екстреної швидкої до реанімаційного відділення. Це фактично інколи буває там кожних 5 хвилин. Це страшно. І це стосується наших родичів, знайомих. В такому темпі, як зараз поширюється вірус і відбувається госпіталізація важких пацієнтів, який запас міцності наших шпиталів, лікарень, міських, скільки залишається ще місць і в тому темпі, як вони заповнюються, скільки ми маємо часу? 2 тижні, на які прийнято локдаун, чи більше? Власне, що від попередньої хвилі ми збільшили ще кількість ліжкомість, ми придбали 4 кисневих станції, тому що під час кожної хвилі, піку, є проблеми з киснем. Для того, щоб ми мали власний кисень, ми підготували ще краще ці ковідні відділення, відкрили нові, але динаміка така, що потрапляють складніші. Наприклад, 2200 ліжкомість ковідних, які заброньовані, зараз зайнято понад 940, пневмонія плюс ковід. Але це не те, що можна розслабитись, ну ніби ще багато. Тому що ці люди, які потрапляють, вони потребують реанімації. А реанімація не є на 2200, та реанімація є набагато менше. Тому ми, наприклад, відкривали постковідне, тобто людина вже одужує, можна там виписувати її в реабілітацію. Та? А для того, щоб максимально використовувати ефективну реанімацію, допомагати всім. Тому якщо, насправді, мова не йде про 2 тижні, якщо зараз не зміниться динаміка, якщо ми не почнемо дотримуватись тих обмежень, то мова може йти цілком навіть про тиждень. Розуміло. Дякую вам за цю розмову. Дякую. Сподіваємося, що дійсно спрацюють ці заходи безпеки. Наші львів'яни будуть дисципліновані, і ми побачимо вже якусь позитивну динаміку за тиждень, днів за 10. Побачимо, що піде на спад ця осіння хвиля. Нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися про обставини, причини і умови введення суворого карантину, локдауну на 2 тижні у Львові із першим заступником міського голови Львова Андрієм Москаленком. Серед інших важливих новин цього тижня варто відзначити також рішення Пустомитівського районного суду, який заборонив продавати або змінювати реєстрацію важливої для міста ділянки земельної, яка якимось чином опинилася у власності родини Дубневичів. Мова йде про ділянку площею 1,8 гектара на межі Львова і села Зубра, де за генеральним планом Львова має пролягати вулиця Вернацького. Вона повинна з'єднати Сихів із районом навколо стадіону «Арена Львів». Але в березні цього року чиновники Держгеокадастру області передали стратегічно важливу ділянку у приватну власність місцевому учасникові бойових дій, а він дуже швидко продав її зятеві Богдана Дубневича Тарасові Колодію. За даними публічної кадастрової карти,
Оціночна вартість цієї ділянки, яка опинилася під контролем Дубневичів, становить 184 мільйони гривень, тобто майже мільйон гривень за одну сотку. Схема виведення землі в приватну власність через учасників бойових дій у нас доволі поширена. Українське законодавство дозволяє проводити такі махінації. І тепер Львівська міська рада намагається оскаржити право власності Тараса Колодія на цю ділянку. Зокрема, йдеться про скасування наказу головного управління Держгеокадастру у Львівській області про передачу цієї ділянки в приватну власність. Юристи мерії подали заяву до Пустомитівського районного суду про забезпечення позову і попросили заборонити будь-які реєстраційні дії з ділянкою, ну, щоб зять Дубневича не встиг її перепродати. Суддя Ірина Мельничук до аргументів дослухалася і заборонила змінювати реєстрацію земельної ділянки в Зубрі на інших власників. Аргументація є чітка і зрозуміла. Згідно генерального плану міста Львова, ця ділянка, ця територія знаходиться в межах червоних ліній, в межах проєктованої вулиці Вернадського. Ми робимо все можливе для того, щоб відновити справедливість і для того, щоб доказати, що ці дії були незаконні. Це буде пряме сполучення між Сиховом, самим населеним районом міста Львова, і вулицею Стрийською. І насправді там оця територія, де стадіон, там він так само є, це є територія перспективного розвитку міста Львова. А вчора Нацрада із питань телебачення і радіомовлення оголосила підсумки конкурсу на мовлення на вільних каналах цифрового телебачення для місцевих компаній. За можливість збільшити свою присутність у місцевому телевізійному ефірі боролися і компанії, пов'язані з найбагатшими людьми Львівщини – Зіновієм Козицьким і Григорієм Козловським. Вони і отримали 2 з 3 ліцензій, долю яких вирішували на конкурсі. Переможцями стали телерадіокомпанія «Телефакт», яка належить бізнесменові Зіновію Козицькому. Його син Максим Козицький очолює Львівську ОДА і місцевий осередок партії «Слуга народу». Другу ліцензію отримала телерадіокомпанія «Аверс», яку пов'язують з нардепом від партії «За майбутнє» Ігорем Палицею. Базовим регіоном впливу у Палиці досі була Волинь, а не Львівщина. Третім переможцем конкурсу стало ППНТА – незалежне телевізійне агентство, яке залежне від фінансування власника Винниківської тютюнової фабрики і місцевого депутата від Євросолідарності Григорія Козловського. Отож, дуже скоро глядачі на Львівщині побачать ще більше цікавого і не дуже контенту від цих телекомпаній. І це всі новини на сьогодні. Ви дивились «Чорний і білий» в ефірі «Західнет» і 24-го каналу. Ми побачимося вже в понеділок після вихідних. Мене звати Андрій Дрозда. Переходьте на світлий бік. Приватне підприємство «Львівмедсоюз» вимагає скасувати приватизацію земельної ділянки, що розташовано поблизу городка. Йдеться про територію, що прилягає до землі підприємства і через яку проходить залізнична колія. Виник конфлікт з сусідом ФОП «Костельна», яка в кінці минулого року викупила землю в селищної ради. От, за день до закінчення їхніх повноважень вони продали цю земельну ділянку, після чого ФОП «Костельна» загородила цю земельну ділянку, що не дає нам можливості переїжджати вагонами на свою територію, яка нам належить на право власності, і земельна ділянка, і під'їзні шляхи. Добровільно демонтувати паркан ФОП відмовилась, тому «Львівмедсоюз» подав заяву про вчинення кримінального правопорушення посадовими особами Угринівської сільської та Городоцької міської рад. Крім того, компанія вимагає у суді скасувати рішення сільради про продаж ділянки, бо під час продажу не врахували інтереси цього підприємства. І ми змінили підставу позову. От, по закону суддя Трускавецький мав би винести ухвалу протягом 5 робочих днів. Він вже порушив всі сроки, і ми будемо звертатися в Вищу раду правосуддя для того, щоб вони надали
професійну оцінку даному судді. Справу слухає господарський суд Львівської області. Наступне засідання відбудеться 1 листопада.